Шановний пане Леве, шановні колеги, поправка 347 і 348, вони мають однаковий зміст, і обидві ці поправки передбачають в статті 17 «Операційна безпека постачання» те, що технічний резерв пропускної спроможності оператори ринку повинні будуть забезпечити виключно при міждержавних електричних мережах. Ну, я впевнена в тому, що технічний резерв треба забезпечувати в усіх мережах, тому я прошу поставити на підтвердження і все-таки в законі визначити обов'язок забезпечувати технічний резерв пропускної спроможності для всіх мереж. Дякую.